Вже традиційно у п'ятницю колектив Смілянського міського будинку культури презентував чергову лялькову виставу для малечі. Цього разу під назвою «Колобок». Безкоштовно переглянути казку, яку підготували юні вихованці театральної студії «Калейдоскоп» спільно з працівниками міського будинку культури, запросили усіх бажаючих. З 1 червня почали працювати вже в творчому напрямку, запрацював міський будинок культури. Почала працювати, відновила свою роботу літературно-мистецька вітальня і продовжив свою роботу дитячий театральний колектив «Калейдоскоп». Це ляльковий театр для діток. І в минулу п'ятницю відбулася перша вистава. Дітки, так і дорослі батьки, тобто з обережністю, відвідали цю виставу, тому що такий складний у нас час. Але поряд із будинком культури є захисна споруда, де на всяк випадок, на випадок тривоги можна буде сховатися. І вже відповідно пішла реклама, тому що діткам сподобалося. І сьогодні я просто неочікувано приємно була вражена, тому що за останні, мабуть, 2 роки, скільки дітей на заході у нас в міському будинку не було. Хоч і знайому усім з раннього дитинства казку сценаристи переписали на сучасний лад, глядачі впізнали усіх звірів, яких Колобок зустрів на своєму шляху. Родзинкою постановки були пісні казкових героїв. Сердитий, кого десь піймаю, там і буде битий. Чи це буде в лісі, чи десь при дорозі. Дуже зголоднів я на зиму в берлозі. Так що любі звірі, щоб були не биті, будем жити в мирі, коли буду ситий. Примітно, що усі костюми працівники будинку культури готували власноруч. Образи героїв вийшли яскравими і неповторними. Та диви, який дивний гість завітав до нас у ліс. Ви хто такий, шановний? Не скажу, а то ви кусатись будете, тут всі кусаються. Я ніколи не кусаюсь. Я в цьому лісі найбільш культурна особа, найбільш лагідна і ніжна натура. Люблю все красиве, ніжне, а квіти збираю, пісні співаю, зайчикам хвости розчісую. Та якщо в традиційній версії української казки лисичка наприкінці перехитрила і з'їла Колобка, то лялькова вистава завершилася хеппі-ендом. Вистава подарувала неймовірну радість малечі та змусила дорослих відволіктись від буденних клопотів та проблем. Хотілося б виразити вдячність творчому колективу міського будинку культури за їх справжній професіоналізм, тому що окрім того, що професійно написаний сценарій, гарна гра. Минулого разу режисер цього театру сказала, що режисер не може бути до кінця задоволений. А я хочу сказати, що я просто на всі 100 задоволена. Сама подивилася виставу, отримала просто безліч приємних вражень і масу задоволення. І особливо від того, як реагували діти в залі, як вони аплодували, як вони реагували, як вони грали в ігри, тому що сама вистава була побудована так, що і впродовж вистави актори ще гралися із дітками в залі. Тому ми зрозуміли, що все-таки це потрібно. Вистави лялькові, вони розраховані на дітей від 2 років і до діти молодшого шкільного віку. І наймолодші глядачі, вони навіть не розуміють, що зараз відбувається в країні. Тому діти, вони не винні в тому, що в них хочуть забрати дитинство. Тому я вважаю, що все-таки ця справа потрібна і потрібно продовжувати цю роботу. І ми побачили, що
це потрібно і дітям, і дорослим. Впевнена, що всі, хто сьогодні вийшов після вистави, отримали такий гарний заряд, приємний заряд на весь день, позитивний заряд. І будемо продовжувати. Запрошуємо усіх на наші наступні заходи «Будинок культури».